На випадок блекауту у навчальних закладах Тернополя готові розгорнути пункти масового проживання громадян. За відсутності електро- та теплопостачання там зможуть розмістити понад 50 тисяч людей. Марічка Золота з'ясувала всі деталі. Усі навчальні заклади Тернополя працюють у нормальному режимі. Проте у разі надзвичайної ситуації повного блекауту спортивні та актові зали, їдальні та сховища шкіл готові приймати людей. На першому поверсі ігрова кімната біля мого кабінету, біля дітей, для того, щоб дітки могли також зняти стрес. Буде місце всюди понаписувати місце для зарядки телефонів. У нас є декілька бойлерів, я вам покажу, це для того, щоб люди знали, що вони можуть на ще й помитися. У цій школі можуть прихистити понад 1000 людей. На наш заклад виділено 2 біотуалети. Зараз, звичайно, і є у нас 2 польових кухні. Це в нас є такий крученичок. Це в нас крученичок є. Це в нас є котлетка. Ми пробували, працювали на польовій кухні. У нас дуже гарно вийшло все. І ми маємо, такої роботи. У цій школі також забезпечені усім необхідним. Щоб прихистити людей, підготували спальники, каремати та матраци. Для того, щоб люди в нас могли ночувати, є 360 спальників, 360 карематів. До того, в нас ще є мати, які є тут. І в нас є ще додатково мати в великому спортивному залі, де можна, в нас можна розташувати 1300 осіб, не дай Бог, при блекауті. У разі надзвичайної ситуації людям допомагатимуть медики. Валеріана від тривожності, при кровотечі є кровоспинний жгут, є таблеточки навіть. Особлива увага психологічній допомозі. Для цього облаштували спеціальні кімнати. Ми тут можемо залучати дітей і батьків, щоб діти собі просто тут релакснули. Скажімо так, посиділи тут у кружочку, поплавали у тому басейні для шариків. Усім необхідним 12 навчальних закладів забезпечила міська влада. За необхідності готові збільшити кількість пунктів масового перебування людей. Ми розраховуємо про те, що в найгіршій ситуації близько 50 тисяч населення будуть мати можливість там проживати певний період часу. Які наступні? Це не буде комфортне проживання в готельному номері, але це буде місце, де зможуть прожити, прохарчуватися, отримати необхідну медичну послугу, воду, тепло. Тернопіляни впевнені, місця масового перебування у разі надзвичайної ситуації дуже потрібні. Якщо воно біда, то, знаєте, добре, як є людям, де сховатися. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, єдині новини.